Шоста виставка гуртків та студій Полтави, які займаються керамікою, відкрилася у залі дитячої творчості художнього музею імені Миколи Ярошенка. У центрі експозиції – казкові гноми. Їх створили на заняттях у обласному центрі науково-технічної творчості. Гурток кераміки там існує із 2002-го. Дехто із учнів успіхи показує уже буквально з перших занять. Дівчатка, які виліпили деяких із цих гномів, займаються зовсім недавно. Я думаю, що головне ще було бажання, і от ми з подружкою ходимо всього лише два місяці, і це вже приносить такі великі результати, і ти отримуєш задоволення, коли бачиш, що в тебе це виходить. Всі матеріали нам видають в гурткові, це також пилочки, різні, наприклад, мочалка, вода, щоб заглажувати глину, щоб це все було гарно, пилочка, щоб поправляти все та вирізати певні деталі. Маленький принц Антуана де Сент-Екзюпері втілений у глині вихованцями гуртка «Керамік». Гончарний двір від міського центру позашкільної освіти. Панно «Світ юних майстрів» від другої школи. Фантастичний равлик від майстерні «Обереги» та казкові будиночки від гуртка «Гончарик». Виставку відкрили урочисто, а юним керамістам за участь вручили нагороди.